До слова запрошується Голова Собрання Республіки Північна Македонія Йован Мітрескі. Давайте привітаємо. Шановний пане Стефанчук, шановні депутати, шановні високі гості, пані та панове. Моє сьогоднішнє звернення звідси, з трибуни Верховної Ради України, у другу річницю одного з найчорнішніх днів в повоєнній історії Європи, є для мене особливою честю, але водночас пов'язане з сумом, тому що Україна, як незалежна держава, яка хоче йти своїм незалежним європейським шляхом, була об'єктом жорстокої агресії з боку Росії. Сьогодні, 24 лютого, ми тут, в Києві, щоб надіслати рішучі меседжі миру, розуміння, толерантності та поваги один до одного, а також водночас надіслати не менш сильний меседж того, що демократичний світ об'єднався у підтримці України в її боротьбі за справедливість, захист своєї території та захист від імперіалістичних апетитів свого сусіда. Рівно два роки Україна, як і всі демократичні сили Європи та світу, живуть з тими жахами, які спричинила і спричиняє Росія своєю неспровокованою тотальною агресією не лише проти України, а й проти українського народу. Тисячі українців стали жертвами цієї жахливої агресії. Мільйони українців були переміщені як всередині країни, так і по всій Європі. Діти позбавлені безтурботного дитинства, величезна історична та культурна спадщина знищені, завдано величезної шкоди економічному прогресу і процвітанню цієї прекрасної країни. Але все це зло, вся ця несправедливість не знищила дух України, не знищила волі хороброго українського народу протистояти цій агресії та боротися за територіальний суверенітет власної країни та за своє незалежне і вільне майбутнє. Ми думали, що після руйнівних воєн і страждань ХХ століття на європейському континенті, які забрали мільйони і мільйони життів, народи та держави, незважаючи на тимчасові напруження, зможуть жити пліч-опліч в стабільному мірі. Але очевидно, що для збереження миру потрібна велика воля та раціональна та розумна поведінка всіх суб'єктів, особливо для політиків, а не лише фальшиві звинувачення та історичної одержимості. Ця агресія проти України є застереженням для всіх нас, що мир, незалежність і свобода не повинні сприйматися ніким із нас як належне. І саме тому демократичний світ об'єднався і рішуче підтримав Україну та український народ в захисті його територіального суверенітету та цілісності протягом останніх двох років. Страждання України об'єднали Європу, об'єднали світ, який надав Україні необмежену всебічну підтримку – військову, матеріальну, технічну, моральну. Все це створило міцний бар'єр для захисту миру і прав України. Європа, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та інші демократичні країни світу дуже швидко зрозуміли, що саме в Україні захищається мирний європейський порядок. А якщо російська агресія в Україні вдасться, то й інші країни стануть ціллю Москви в її імперських амбіціях. Тому всі країни цього демократичного блоку організувалися, щоб надати Україні військову допомогу, зброї та боєприпасами, а також всю економічну допомогу для пом'якшення негативних економічних наслідків війни. Водночас демократичний світ ізолював Росію, засудивши її керівництво як єдиного виновного в цій агресії.
Були запроваджені численні пакети санкцій проти політиків, бізнесменів, суб'єктів господарювання та різних посадових осіб. Та також нові пакети санкцій ще попереду. Шановні присутні, я користуюсь цією нагодою, щоб запевнити вас, що громадяни Республіки Північна Македонія з вами та залишаються з вами за всю необхідну допомогу та підтримку в межах наших можливостей. Я хотів би передати нашу тверду, однозначно та рішучу підтримку та солідарність Україні, українським інституціям та українському народу. Наша країна усвідомлює, наскільки важким є шлях до створення власної країни з повним територіальним суверенітетом і цілісністю. І саме тому ми знаємо, наскільки важливо отримати підтримку у створенні міцного опору та стійкості проти агресора, щоб зберегти свою країну. Тут, з цієї трибуни, я не можу не підкреслити і не привітати ваші зусилля як депутатів Верховної Ради України, які в цей важкий час залишаються на захисті демократії та продовжують представляти інтереси своїх громадян. В моїй особі Україна має щирого і перевіреного багаторічного друга і прихильника. І в майбутньому ви можете розраховувати на мою підтримку, як у зв'язку з подальшим просуванням успішної двосторонньої співпраці між Собранням Республіки Північна Македонія та Верховної Ради України, так і на багатосторонньому рівні в рамках міжнародних парламентських асамблей. Македонське Собрання та Верховна Рада мають давню та плідну співпрацю. І я, як голова групи з міжпарламентських зв'язків з Верховною Радою, особливо пишаюся тим, що ця співпраця посилилася останні 2 роки, 2 мандати, коли я очолював цю групу. Саме тому на самому початку агресії, 3 березня 2022 року, у Македонському парламенті ми ухвалили декларацію про засудження російської військової агресії, яка загрожує територіальній цілісності та суверенітету України. Крім того, ми приєдналися до всіх резолюцій та ініціатив, які вимагають від Росії припинити застосування сили в Україні та вивести війська. Ми приєдналися до всіх обмежувальних заходів і санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Собрання Республіки Північна Македонія є активним учасником парламентського виміру Міжнародної Кримінської платформи. І згідно з висновками першого парламентського саміту, ми були першим парламентом, який сформував парламентську групу Кримської платформи. Дорогі друзі, зараз справді важкі часи для України, але і для всього демократичного світу. Тому підтримка Україні є підтримкою збереження миру не тільки в Європі, але й в цьому світі. Тому якщо ми не об'єднаємось і не переможемо цю агресію, то агресія торкнеться нас усіх, незалежно від того, чи це вона буде конвенційним або неконвенційним способом. Загроза є серйозною і загроза для всіх нас. Тому необхідно, щоб всі демократичні сили були разом, як ми були з першого дня агресії, щоб не лише Україна, а й вся Європа жили в добробуті та мирі та думали про добробут своїх громадян. Це буде найцінніше, що ми можемо залишити наступним поколінням. Життя в мирі та змагання в званнях, економіці і в митецтві. Я твердо переконаний, що як і досі в історії ці цінності переможуть агресію, і що незабаром ми разом залишимо ці темні моменти позаду, і що ми поглибимо нашу співпрацю та обговоримо всі цінності, які є для громадян України, а також для всіх нас означатимуть кращий рівень життя, процвітання, розвиток, культурну співпрацю та обмін. Щиро дякую. Дякую вам.